для мене це були перші вибори. Я перший раз побачив це все зсередини і можу сказати в тому, що насправді воно все дуже цікаво. Бо ну, насправді я пропонував свою програму, та, з якою я безпосередньо йшов до мешканців Сихова, Винник, Личакова. І насправді, що Верховна Рада – це один з інструментів робити більше. Та, якщо, власне, є певна підтримка такої програми, є більша підтримка, я так розумію, інших напрямків, інших людей, інших гасел, то, власне, що я буду продовжувати робити те, що пропонував в своїй позиції. А зріз, я думаю, що ми за певний час зможемо проаналізувати, зрозуміти, що це сталося і до чого воно є. Чого очікуєте нам в зовнішній політиці з таким новим парламентом? Ну, я думаю, що, вочевидь, буде важливим питання точно, якою буде коаліція, тобто, які люди будуть в цьому залучені. Ми маємо сьогодні розуміти в тому, що насправді сьогодні Україна відстоює не просто і не лише свої інтереси, вона відстоює насправді інтереси в великій мірі Європи і цивілізованого світу, бо поза всіма якимись там метушнею, всім решта, не треба забувати в тому, що є величезний агресор з величезною армією, завжди з вульгарними амбіціями, який вже показав в тому, що він може заводити свої регулярні війська на нашу територію, в тому, що він готовий йти вбивати людей. І це завжди треба пам'ятати при кожному кроці. І я думаю, що це важливо, щоб всім людям, які будуть в коаліції чи які будуть на різних посадах державних, в тому числі міжнародної політики, це розуміли і усвідомлювали. Це моя особиста думка. Я вважаю, що такі люди, як Медведчук і його компанія, вони мають не в парламенті сидіти, вони мають сидіти в в'язниці. І я, може, там ображаю їх як новообраних депутатів, але це є правдою, та, яка, на жаль, не відобразилася в результатах. Але це одне другого не міняє, тому що ми, знову ж таки, знаєте, завжди треба не забувати за цінності. І завжди ну, не можна забувати про пріоритети. В нас країна є в стані війни. І крім того, що нам треба розвивати свою економіку, будувати успішні міста, захищати людей, повертати їх в країну, показувати можливості, нам треба чітко розуміти в тому, хто розпочав війну, яким чином розпочав війну. І пам'ятати в тому, що ту війну розпочали ще за довгий час до того, як фізично війська Росії зайшла, коли робили пропаганду на сході України, в Криму, проти українськості, та? Коли зараз іде страшна пропаганда в світі проти України. Та? І треба розуміти, хто це робить. І ці люди, які їм сприяють, і які кажуть, ой, такого немає, ну, вони мають нести чітке покарання. Я думаю, що це є випробування для кожного, в тому числі, чи хто там з одної, чи з другої, чи з третьої партії, не має значення. Дивіться, якщо подивитися на світ загалом, та, ви подивіться на Європу, в них теж відбуваються різного роду вибори, в них теж відбувається дуже різний зріз. І тут це не питання, знаєте, там, наприклад, одної чи другої чи третьої партії, питання в тому, що сьогодні від України вимагають, та, що насправді всі мешканці вимагають. І на що є запит? Є запит на те, щоб мати чітку свою позицію, щоб чітко протистояти агресору, щоб чітко вести країну вперед. І на це треба давати відповідь. Як на це давати відповідь? Коли, бачите, там відбувається велика міграція, коли є війна, коли є багато речей невизначених, та, коли багато є речей непередбачуваних. Я думаю, що це є, знову ж таки, ті виклики, з яким потрібно справлятися, але бо насправді вотум довіри є величезний. Я не є політолог, щоб аналізувати з 90-х років, але маючи досить великий склад парламенту представників, маючи посаду президента, це є ну, фактично в повній мірі та чи інша вертикаль для дій. Тому ці дії мають бути дуже швидкими. Я не думаю, що хтось готовий дуже довго таких дій і змін чекати.